Отже, всім ще раз привіт. Мене звуть Тарас. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як Windows Bridges, і саме про частинку цього Desktop Bridge, як можна перенести, які є можливості по переносу вже існуючої десктоп аплікації на платформу Universal Windows. Отже, поговоримо про те, яка взагалі проблема є, і як ту проблему бачить Microsoft, як ту проблему бачать користувачі, як ту проблему бачать девелопери, для чого взагалі існує цей Windows Bridges. Microsoft бачить проблему в тому, що є багато мільйони додатків для десктопу, і вони не в магазині Windows, і він якби не може управляти цими додатками так чи інакше, і тим додатком найбільше користується, і треба щось з цим робити, тому Microsoft і створив цей Windows Bridges. І які проблеми все ж таки бачить кінцевий користувач? Кінцевий користувач типово шукає інсталери десь в інтернеті, і рідко який користувач заходить там на офіційний сайт компанії, якщо ми говоримо про безкоштовне програмне забезпечення, а просто десь тайпує, де можна скачати таку-то програмку. І в результаті він не бачить, може скачати не те, що потрібно. Також відома проблема – це є чейн-інсталери, коли ви клацаєте next, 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 не читаючи, що це там пише. В результаті ви отримуєте Яндекс Toolbar, Яндекс Браузер, Google, там, Bing і так далі. Купу всякого програмного забезпечення, якого ви не очікували побачити, і потім шукаєте, як це всю вірусню повидаляти з комп'ютера, так, щоб це все повернути в попередній стан. І далі те, що користувач не любить оновлювати своє програмне забезпечення, тобто класти десь там, шукати кнопку «Оновити» або качати додатковий інсталер, щоб оновити свою програму, це користувача не цікавить, це хтось має робити за нього, ну, і так далі. І видаляти програму так, щоб вона нічого не залишила після себе. Це така також проблема, тому що після будь-якого анінстала, коли ми запускаємо CCCleaner, він знаходить ще купу битих реєстрів і так далі, яких потрібно почистити. Це ті проблеми, які стоять перед користувачем. І ті проблеми, які стоять перед розробниками програмного забезпечення, це якось обслуговувати ці всі інсталери, кудись їх паблішити, кудись якось їх доносити до користувача і зробити так, щоб тобі довіряли, щоб ти розуміли, що саме ти є постачальником цього програмного забезпечення, що ти основний ресурс, і що твоя програма, саме ця програма, яку користувач хоче бачити. Також проблема – це зробити автоматичні оновлення без всякого там, навіть щоб користувач про це не знав, просто оновити своє програмне забезпечення, щоб користувач завжди користувався свіжим. Ну і проблема монетизації доступних програм для того, щоб заробляти на них, для того, щоб вони там не появилися з всякими кляками, бряками і так далі. Проблема DLL Hello, коли ми маємо бути впевнені, що наша програма буде працювати на будь-якому комп'ютері з різними встановленими іншими програмами, і це все якось треба мейнтейнити. Ну і проблема додавання нових фіч, модернізація додатку. Ми повинні додати якусь фічу, нам потрібно знову ж таки оновити. Для користувача не хоче качати ще раз ту програму через одну фічу. Він хоче отримати цю фічу там легко і просто, можливо, навіть про це ніде не знаючи, а отримавши просто якийсь push notification, ми зробили нову фічу і так далі. Для цього Microsoft створила Universal Windows Platform, яка надає безліч переваг по конфігурації, безпеці, менеджменту, оновленнях, надає
інструмент по безпеці Windows Hello, який може ідентифікувати користувача, дає можливість працювати з такими інструментами, як ручка, перо, єдине SDK для всіх платформ, які є, а це вже і HoloLens, і Windows Phone, і Xbox, і звичайний десктоп, і Surface, і так далі. І якраз Desktop Bridge дає можливість якось дотикнутися до цього всього стеку Universal Windows Platform. Отже, як це все взагалі відбувається і що ми отримуємо? Ми можемо конвертувати наш додаток, вже існуючий, без всяких складнощів, використовуючи Desktop App Converter, який приймає в себе інсталлер вашого застосунку і видає на вихід APX Package, який вже можна інсталити кінцевому користувачеві. Це дозволяє помістити цю програму в Windows Store і дістатися до більше як 350 мільйонів користувачів на Windows 10, які вже користуються. І також це дозволяє розширити програму нашу десктопну тими функціями від Universal Windows Platform, які є. Це push нотифікації, це робота з touch інтерфейсом, це Windows Hello і все інше, що включає в себе Universal Windows платформа, плюс додатково дає можливості оновлення додатку, коли появляться нові функції, і користувач про це просто навіть не знає, по замовчуванню включено автооновлення всіх додатків, які ви скачаєте з Windows Store. Вони десь в фоні собі оновлюються, а користувач завжди користується свіжим додатком. Отже, конвертнути цей додаток, використовувати нові технології, нам якраз дозволяє цей Desktop Bridge. Як це все виглядає для кінцевого користувача? Ось зараз тут є скріншот інсталейшену пакеджа самого. Тобто одна з функцій Windows 10 Anniversary Update це можливість APX Package встановлювати не лише з магазина, а встановлювати подвійним кліком на ньому. Тобто так, як це і інсталери. Різниця від класичних інсталерів це те, що такий пакедж можна запускати без права адміністратора. Тобто цю програму можна встановити без права адміністратора, це може зробити звичайний користувач. І при видаленні цієї програми обгортка UVP працює так, що видалення проходить чисто для користувача і не залишається після програми нічого на комп'ютері зайвого від цього пекеджу. Як це відбувається, пізніше поговоримо. І які є взагалі фази міграції додатку на платформу UVP? Перша фаза, її називають Encase, це коли ми просто беремо існуючий десктоп-додаток, перекидуємо або його через автоматичний конвертер в UVP-програму, або самостійно створюємо пакедж для UVP. І після цього наша десктопна програма працює так, як працювала, але нічого нового в неї не проводиться. Ми можемо використовувати вже в ній додатково UVP API, але це не є обов'язково, це якби просто фіча така, ті самі push notification. Друга фаза – це вже розширення нашого десктоп бріджа. Ми створюємо окремий проєкт з UVP-аплікацією, і вони якось співпрацюють. Тут десктопна аплікація запускається як окремий процес,
А UDP-аплікація вже запускається всередині App-контейнер процесу. І вони між собою можуть комунікувати, використовуючи App-сервіси. Згадаємо трошки пізніше. Це такий другий етап, тобто якийсь там окремий інтерфейс невеличкий зробити для того, щоб додати користувачам якогось нового експірієнсу. І міграція – це третя фаза, це коли у вас вже UDP-аплікація з Touch-Enabled інтерфейсом, це є основна частина програми, а десктоп-аплікація залишається лише для підтримки тих функцій, які поки що недоступні в UDP, SDK. І програми між собою комунікують, тобто це два процеси, по суті, які між собою комунікують під одним дахом. І, типу, остання така стадія, це є повністю перейти на UDP application. Звичайно, це все, якби, можливо, і не є необхідно, але так принаймні це бачать. Отже, як відбувається conversion, deployment і так далі. Почнемо У нас є звичайна аплікація, яка використовує Windows 32 API, або аплікація, яка базується на .NET. Є, звичайно, там вимоги додатково по цих аплікаціях. Наприклад, якщо це аплікація на .NET, в неї Target Framework має бути не нижче, як 4.6.1. І в результаті ми отримуємо Ми маємо, тобто, інсталер або файли цієї аплікації. Ми за допомогою десктоп-конвертера автоматично або вручну створюємо пакет і запускаємо його як звичайний десктоп-процес. Від цього пакетжа. В результаті ми отримуємо одразу ж переваги. Це сучасний деплоймент до кінцевих користувачів через Store. Зараз користувачі до цього відповідно дуже привикли. Заходимо в магазин, шукаємо те, що нам потрібно, одразу завантажили собі. Все круто, все є. Це оновлення. Механізм оновлення такий, що якщо в вашій програмі змінилася тільки одна DLL-ка, тільки одна DLL-ка буде завантажена на комп'ютер користувача і оновлена, і все інше, типу, залишиться без змін. Це є Clean and Install. Програма, яка всередині, десктопна програма, яка всередині UDP package, вона не залишає після себе нічого, я просто це згадував. Все організовано так, що програма працює всередині своєї пісочниці. І зазвичай оцей крок, Convert the App, він не вимагає взагалі ніяких змін до коду або мінімальних змін. Отже, як це взагалі все працює? Використовуємо для деплойменту той деплоймент стек, який вже є напрацьований для Universal Windows додатків. Використовуємо додаткові екстеншени, які є для UDP, для того, щоб дістати той функціонал, який ми мали в Windows і .NET додатках. Це можуть бути екстеншени, наприклад, для запуску вашого додатка з-під консолі, використовуючи отяку назву, тобто вам не потрібно його додавати там в Global Roles всякі, просто додати цей екстеншн, і ваш додаток буде запускатися з-під консолі, або є інші екстеншни, які можна використати для UDP програм. Далі це вирішує проблему DLL, HL і
проблеми з реєстрами. Всі ті зміни, які ви робите в реєстрах в своїй десктопній аплікації, вони не зберігаються в Windows реєстрі. Windows UDP аплікації створюють так звану прослойку. Всі зміни в реєстрі, які ви робили, зберігаються в дата файлику, а те API дає вам таке уявлення, що ви працюєте з реальним реєстром, хоча це не так. Тобто все, що ви пишете в реєстр, не бачать інші програми. І все, що ви пишете в якісь папки на комп'ютері, насправді не пишеться в ці папки, а дає вам уявлення, що ви записали в ту папку, але все це зберігається під програмою, в документі програми, самої, в папці програми. Так, ідемо далі. Одразу ж, коли ви конвертували додаток, ви можете використати оці переваги UVP, такі як живі плитки. URI асоціації з вашою програмою, File Type асоціації з вашою програмою, тобто це все, що є в UVP, можемо використовувати для десктоп-програми. Воно в більшості, там, наприклад, якщо це File Type асоціація, вона сама закетчиться. Якщо це URI протоколи, там є нюанси. Ну і відповідно лайфтейли потрібно дописувати. І ви отримуєте оце App Identity, тобто унікальне ім'я ваше для Windows 10, для Windows Store, і можете його використовувати для там, push-нотифікацій, також всі дані, які ви зберігаєте в програмі, вони автоматично синхронізуються між всіма девайсами, на які ця програма встановлена в користувача. Тобто те, що з різних девайсів ми отримаємо той самий experience, вся синхронізація йде вже на базі платформи Universal Windows. Ну і можливість цю програму вже запаблішити в Store. Але тут є нюанси. Якщо є питання, наприклад, чи можна взяти зараз будь-яку десктопну програму і запаблішити її в Store, то відповідь буде ні. Потрібно пройти по цьому лінку akms.bridge.windows.store. Там є формочка, яку потрібно заповнити і сказати, що от я такий-такий, хочу програму таку-то-таку-то представити в вигляді десктоп-аплікації для Windows Store. З вами контактують працівники Microsoft і домовляються, яка це буде програма, чи варто її дійсно паблішити в Store, чи є в цьому reason, і тоді якщо все добре, то ви продовжуєте цей імпорт вашої десктоп-аплікації в Store. Вже є готові приклади. Це є відеоедитор такий Magix. Він вже є зараз в Windows Store. Його можна завантажити. Звичайно, що цей весь такий інтерфейс було би важко переписати на UVP. Тому для таких додатків це дуже різно було просто конвертувати їх в десктоп через десктоп Bridge і одразу ж отримати крутий функціонал. Також Evernote. Раніше, як тільки почалася платформа Windows 8, Evernote написав свій додаток для Windows Store. Пізніше там він перестав його оновлювати, і зараз з Windows 10 Anniversary апдейтом Evernote один з перших свій десктоп додаток для Windows через Windows Bridge постачає тепер через Windows Store. І наступна фаза це міграція більше до Universal Windows Platform. Тобто крок 2.
У нас вже є десктоп-аплікація, вона вже є в Universal Package. Ми зараз можемо використовувати ці UVP API, які в нас є. Я вже згадував, це є живі плитки, це вже є пуш-нотифікації, це можливість роумінгу даними між різними пристроями, на яких користувач інсталює ваш додаток. Крок 3 – це коли у вас вже є десктопна аплікація, ви використовуєте якесь API, ви створюєте окремий проєкт, який називається Universal Windows, звичайний Universal Windows проєкт, і в ньому вже пишете якийсь інтерфейс, в ньому вже використовуєте повністю все те API, яке тільки хочеться. І комунікуєте між цими додатками за допомогою апсервісів. Це такий механізм комунікації між додатками для Universal Windows Package, тобто там пересилання повідомлень, типу ключ значення і таке інше. Активація з Universal Windows Platform Desktop. І вже в Universal Windows Platform додатку ви можете використовувати XAML UI, який дозволяє робити touch-enabled інтерфейс. Тобто, ще раз, як це працює, той код, який у вас є в десктоп-аплікації, він працює як десктопний процес. Як процес звичайний в Task Manager, якщо дивитися. Той код, який ви пишете в UVP аплікації, він працює як App Container процес. І ви можете активувати один процес під іншого і пересилати між ними повідомлення технології, яка називається App Services, обмінюватись таким чином, якби два процеси, по суті, працюють як один для користувача. І продовжити далі міграцію. Це означає отримати там ці переваги, які зараз є. Це є ті напрацювання по штучному інтелекту, які зараз вибрані в Cortana Intelligence Suite, можливість зробити в'юшку вашого додатку там для Xbox, для HoloLens, для Windows Phone, для Windows 10, працювати з пером, працювати з Windows Hello для автентифікації і так далі, і поступово мігрувати десктопні фіші в Touch Enabled інтерфейс для того, щоб залучити більше користувачів, більше девайсів і так далі. І от це все приводить до цього четвертого кроку, коли десктопна аплікація стає лише частиною, вже не головною, лише тою, яка забезпечує ті сервіси, які ще не може забезпечити Universal Windows Platform аплікація. І комунікація йде між цими процесами далі через процеси. Ну і п'ятий крок – це повністю переписаний додаток під Universal Windows Platform. Тобто це в кінцевому випадку Microsoft вважає, що весь цей процес з інтеграцією поступовою UVP, ви будете бачити, що вашим додатком користуються з Windows Store, що його завантажують, що користувачі зацікавлені, що користувачі просять якісь нові фічі, і ви постійно переписуєте щось, робите під Touch, робите під Xbox і так далі. В кінцевому випадку ви розумієте, що у вас десктопного нічого не залишилося, і ви отримаєте Universal Windows Platform App.
Можливо. Отже, підсумувати. Нахи інсталер. Є програма, яка J Windows Store, це Desktop App Converter. З цієї програми ми отримуємо package. Ми його тестуємо і відправляємо в Windows Store. Далі постійно його оновлюємо, мігруємо і отримуємо свій додаток на там, великій сім'ї Windows 10, Xbox, HoloLens, Windows Phone і так далі. Отже, які наступні кроки, якщо ви зацікавилися такою штукою, це відвідати сайт KMS Desktop Bridge, надати фідбек, можна через User Voice Desktop to UVP, там UVP форум. От на цьому, в принципі, презентація закінчується. Зараз спробуємо якийсь додаток все-таки перенести на платформу UVP. І створимо якийсь додаток і подивимося. Так, я підключуюся до самого десктопу, на якому є Visual Studio. Так, хтось не замітився. Отже, в мене тут є якийсь готовий приклад. Я його поки що закрию і створю новий додаток. Так. Тобто пререкваременти такі, що вас має бути встановлений Windows 10 SDK на комп'ютері. У вас має бути встановлений Desktop App Converter. Тобто можна почати з Desktop App Converter. Ось він так виглядає. Для того, щоб його засетапити, потрібно скачати імідж, який відповідає за ваш поточний build Windows. Тобто там набрати System Info, подивитися, який у вас зараз встановлено, яку збірку Windows зараз встановлено, після чого завантажити оцей MSI Package на комп'ютер, і в інструкції на ЗВНі є команда, яку потрібно набрати для того, щоб його засетапити. Після засетаплення є команди також описані на MSDN, там прості, яким ви передаєте шлях до папки з файликами вашої програми, або ви подаєте шлях до інсталяції вашої програми. Там підтримуються різні інсталери. Тобто Microsoftський інсталер підтримується Install Shield, підтримується там Відвіксу інсталер. Тобто є в Microsoft робота з партнерами, які дозволяють ці інсталери інсталером пакувати додаток під UVP. Отже, ми створюємо зараз вручну десктоп application. Ми створюємо, значить, звичайний якийсь demo VPF application. Простенький. В цьому VPF application якийсь там простенький функціонал.
в нас буде. Тобто буде якийсь, припустимо, текстбокс. Текстбокс, нехай. І буде кнопка, яка буде по кліку писати щось в цей текстбокс. Наприклад, це буде якесь число рандомне. Ну, тобто не заморочуюсь над функціоналом, який є. Просто показати, в принципі, так, тут стрінг. Ще додатки можна імпортувати. Так. Так, тобто додаток працює там якось. Що далі? Далі я додаю до цього solution проект. І тут нюанс, що можна додавати проект якби C-шарпний, Windows Universal. Але там є поки що known issue. І для того, щоб просто, якщо нам потрібно просто конвертувати проект там і більше нічого, звичайний desktop bridge зробити, то ми створюємо JavaScript проект, називаємо його UVP, там достатньо. Так. Вибираємо там мінімальну версію якусь. У нас абсолютно влаштовує, що от, це буде якраз Anniversary Edition. Так. Далі, що робимо? Так, цих файликів нам, в принципі, не треба, можна їх повидаляти, але те, що нам треба, це папку. І назвемо цю папку, наприклад, Win32. Далі, що потрібно зробити? Потрібно, щоб при билді нашого проєкту VPF всі файлики, які є там в debug папці, попадали в нашу папку Win32, тобто сама ECS-шка і там і так далі. Для цього ми додаємо таргет до нашого проєкту AutoBuild для того, щоб автоматично це все мувалося в до папки Win32. Так, значить, target name. Так. Ця вся інструкція, вона також десь служить на MSDN, тобто можна її там знайти. Тут вказуємо папку нашого додатка. Це в нас буде UVP. І папочка, ту, яку ми назвали, це Win32. Так, це наше пропертя. Далі. Item group. І вказуємо, що він 32 binaries.
Так, і остання команда копі. Так, правильніше було б це все скопіювати, але я ж тут набираю. Destination folder. Windows 32 binaries target UVP у нас є, Windows 32 перевіримо. Всі файлики ексешки, так як потрібно, появилися в потрібному місці. Далі, що потрібно, це відредагувати код apt-package маніфеста. Ці також зміни десь описані на MSDN. Так, і я напевно, що зроблю, це зайду на MSDN і скопію, щоб не затримувати час. Так, от тесту бріч, все. І тут є в нас які зміни потрібно зробити до пакету. І це значить в першу чергу namespace. В нас має бути namespace UIP і RISC-UP. Додаємо namespace RISC-UP, додаємо target device family до нашого додатку. Там було, бачили Windows Universal, ми перевіряємо на Windows Desktop. Далі RISC-UP capability full trust. Так, у нас є capabilities, тут має бути full trust. І application ID, executable і entry point. Отже, у нас має бути application ID, тут є start page. Ми міняємо на executable і entry point. Так, в принципі, це все. Що треба зробити? Там є додаткові настройки, щоб ці файлики автоматично включалися в проект. Далі ми ці файлики тут включаємо їх всіх в проект. І в властивостях scope new вистава. Так. Так. І після цього цей додаток
ми можемо задеплоїти. Деплой. Так, build pilot. Build schema. Так, build. Ага, я не так вказав назву шлях додатку. Demo VPF up, а я скопіював і не змінив. Отже, в апманіфесті у нас є executable, Win32 має desktop application. В нас має бути demo VPF up. Demo VPF app. Demo VPF app. Так, тепер це має бути добре. Так, succeed. Deploy. Deploy started. Що я зробив? Це задеплою свій додаток себе на комп'ютер, Windows Universal Application. Отже, так, я його можу зараз запінити собі сюди. От він вже має всякі різні тайли. Я його можу зробити це. Тобто, якщо розумієте, для звичайного доступної аплікації доступно тільки Medium і Small Tiles, то це вже живі аплікації, тут можна зробити і живі тайли і так далі. Тобто я запускаю. І ось запустився мій звичайний доступний додаток, в якому я бачу, виконую все те саме. От така штука, що запускати треба так трошки не напряму. Якщо зараз я би запустив це через Local Machine, мені вивалюється помилка, що я не можу активувати цей Windows Store App, з ним взагалі щось не так, там спробуйте ще раз. От це все нормально, тому що для дебага таких аплікацій Bridge взагалі створений ще один проект, який так і називається Debug. Так, я не впевнений, що в мене тут всі є. Це встановлено на цьому комп'ютері. Так, ну, документації заглянемо. Тобто, коли вже йде мова про те, щоб дебагати десктоп бріч аплікації, от дебаг, то ми, звичайно, можемо заатачитись до процесу, а також Visual Studio галереї. А, оце ще в мене не доставлено. Є такий тип проекту, як Desktop UDP Packaging Project. І він дозволяє створити проект, в якому можна саме нормально дебагати оці речі, пов'язані з інтеграцією в UDP. От, і так далі. Так. Так само це ж тільки частина, тобто цих бриджів, які пропонує Microsoft. Як бачите, ще є бриджі, які називаються Web Application to UDP. Є бридж, який називається iOS Application to UDP. І так, або вже з'явився, або скоро з'явиться Android, а, ні, є. Android Application to UDP. Такі типи бриджів, які дозволяють ті чи інші додатки паблішити в Windows Store Application магазин. От. Це в принципі все, що я хотів розказати, але перед тим, як я завершу, я хочу нагадати чи розказати, що 22 квітня я організовую Windows Azure Bootcamp у Львові. І так, не цей комп'ютер, цей комп'ютер. Отже, 22 квітня при підтримці
академії Шах і Софтсерво. Ми організовуємо Global Agile Bootcamp у Львові. Це подія, яка одночасно буде проходити у більше 200 місцях. Зараз підтверджено 222 локації по всьому світу. І під глобальним хештегом Global Azure це ком'юніті, яке так чи інакше приймає участь в розробці під платформою Global Azure, буде збиратися. Тому я вас запрошую, участь безкоштовна. В нас є сайт, там, де можна подивитися інформацію там, про спікерів, про локацію і так далі, пройти реєстрацію на наш івент там, на сайті Subserva. І взагалі подивитися, що це глобально за івент на сайті globalazurebootcamp.net або lvivazurebootcamp.net. Я це посилання там кину в чат. Тобто реєструйтесь, приходьте, якщо хтось має щось цікаве розповідати, там контактуйте зі мною. У нас ще є там місце для одного-двох спікерів. І якщо у вас залишились питання ще по UVP там, чи по інших питаннях, то я вже готовий до них відповісти. Дякую всім за увагу, хто дожив до кінця. Так. Це. Привет. Спасибо за презентацию. Вопрос по поводу вот этих бриджей. Вот ты создавал JS-ный проект. Он какого типа был? UVP или какой-то особенный вот этот для бриджа? Не, він звичайний UVP проект. Що з того проекту тільки потрібно саме app manifest файл, щоб його вручну генерувати, його можна таким способом генерувати. Я понял. Но сейчас, получается, этот UVP, он не совсем полноценный, потому что он может запуститься только на десктопе из-за того, что у нас приложение, которое мы получаем. Ну, оригинальное приложение у нас десктопное, правильно? Да, да, только на десктоп. А как-то это, ну, захочу его паблишить, оно как-то мне, ну, Store мне об этом скажет или... Или там будет пометка, что это только для декстопа, или как это вообще будет хендлиться. Или юзер просто запустит, а у него будет белый экран, если он запустит там на Windows Не, ну, Mobile. Так. Якщо він буде встановлювати через магазин, йому буде писати там, там є іконочка, якщо зайти в той. Так, зараз на Windows 10 зайду. Якщо знайти в магазин. І. Так, що я заходжу не те, що треба. Так, Store. Если ты хочешь это показать, то ты уже давно не показываешь. Это есть. О, сори. Между прочим. Сори. Так. Нафиг я давно не показываю. Так. Тут в магазині є така штука, от пристрої, що підтримуються. Ага. І то, якщо це Universal Application, то це тут буде там всі пристрої. Якщо це, наприклад, буде от Evernote. Evernote. То тут пристрій тільки ПК, тому що тут імпортовано якраз через Desktop Bridge. От, і так користувач буде бачити, чи підтримується це для його девайсу. Якщо це він буде з телефону зайти в Store, йому просто не десь скачати. Угу. Понятно, спасибо. Маю два таких питання. Наскільки я знаю, UVP має дуже серйозні обмеження, наприклад, по підключенню до баз, роботи з веб-сокетами і тому подібними штуками. Якщо моя програма це вживає, ці DB connection і тому подібне, я її конвертую, чи то все не повідвалюється? Ну, і друге таке маленьке питання, тим тебе в Visual Studio дуже класний якийсь плагін, який показує документ цілком. Можеш мені дати його назву? Який плагін? Оцей? А, так. Це є штука Scrollbar. Scrollmat називається, здається. І вона вже є в студії, її просто треба включити. Ага, окей, поняв. І тут коли от зайдеш в Scrollbar, тут ага. Є десь. Я поняв, пораюся, добре, зрозумів.
От, чекай, питання було. А, чи не повідвалюється? Тобто те, що Так. працює в десктопі, там є єдине обмеження, що якщо твоя програма пише щось в реєстр, вона не буде писати, вона не буде працювати з реєстром. А все, що працює в десктопі, інше буде працювати там і так далі, але воно буде працювати тільки на десктопі, там воно не буде мігруватися на інші девайси. Таке. Бо найбільша проблема то connection до баз даних. Тобто на UVP його взагалі створити не можна. Бібліотеки, там треба щось самому писати чи щось таке, і просто, ну, чи то не відвалиться, ну там навіть локальні бази даних, щось таке, кеш і тому подібне. Ну. Так. Окей, добре, зрозуміло. Дякую. Дякую. Так. Ну і UVP там все типу, має бути через веб-сервіси, тому що воно буде і на телефоні і так далі. Тому так, прямих коннекшенів до бази немає. А тут все працює через десктоп, і вже коли можна написати UVP-аплікацію, яка буде от, комунікувати через App Services, тобто десктоп-аплікацію, і вони там будуть собі разом якось жити. А десктоп-аплікація вже буде мати всі ці приміщення, які вона хоче. От єдине, що якщо зайти на документацію, так, я десь це пропустив. Там є описані обмеження, які можливі для UVP програм. І це якраз там .NET 4.6.1. Якщо ви там лоудите якісь DLL-ки через якісь функції, так я просто вже не пам'ятаю на пам'ять. Але якщо боритися, там можна знайти якісь ці обмеження, які є, ну, їх не дуже багато. Тобто і це там база даних точно не входить сюди. Добре, ще є питання? Да, есть вопрос по поводу, если я хочу там написать какой-то новый скрин там или еще что-то добавить, что угодно именно в UVP проекте, я могу это как-то сделать? Расширить, типа вот. Так, тобто коли от буде вже в Visual Studio Desktop проект, там трошки інакше, чуть-чуть інакша інструкція, як це робити, але суть в тому, що коли вже буде Desktop проект, то можна створити окремо проект UVP і до нього Так ми ж його вже создали. ну, це, що ми створили, це ми просто створили проект для того, щоб запакувати це все, запакувати наш десктоп-аплікацію в цей файлик APX, який там потім встановлюється. Тобто це тільки той сценарій, тут його не треба розглядати як сценарій, коли ми хочемо робити і десктоп, і ще UVP з боку. Тут трошки інакший сценарій, там створюється окремо UVP application, там, наприклад, C-Sharp, та не JS, як в нас тут є, до нього вже додається скрини і прописується в App-маніфесті, що він має Desktop Bridge. Так, просто треба було якийсь приклад скачати, але я ж не подумав. Прописується в цьому маніфесті, що є Desktop Bridge, і вони вже між собою мають зв'язку і можуть комунікувати тоді. Тобто так якось в двох словах це так працює. Понял. А что по поводу перформанса? Там он страдает как-то, нет? Из-за этого бриджа. Ну, не повинен страждати перформанс, тому що ну, воно далі працює в тих процесах. Типу, я такого не зустрічав, щоб страждав перформанс. Хоча можна поінвестигувати це питання. Окей, спасибо. У мене є ще питання таке, а замість усіх цих ручних маніпуляцій там з редагуванням project файлів, можна є якийсь там візард, який можна запустити, і він просто сконвертить цей desktop bridge? Є оця штука, яку я показував консольна там на початку, є Desktop App Converter, якого можна запустити, і є команди, які це все зроблять. Зараз він приймає папку проекту і конвертує його в UVP аплікацію. От.
Це така штука, яка є, але якби нюанс такий, що ну, воно конвертне і більше нічого. Ніяк там розширити його не можна. Якщо це робити там через Visual Studio, то там можна і там якось підключити дебагер якось і так далі. Такі штуки, всякі додаткові. Тут воно конвертне, зробить пекедж, той пекедж можна там пробувати заливати в Tor, але через давати комусь нічого більше. Тобто так, щоб просто і швидко. А еще вопрос немножко не по теме. Store, который для Windows 8, 8.1 приложений и для десятки, это один и тот же Store или разный? Ну, один і той же, типу, ті аплікації, які були 8.1, вони перейшли в 10. Не всі, там деякі по всяких compatibility issue відвалилися. От, тому що я, наприклад, писав додаток для Windows 8 в Store, мені там прийшло з часом, що я або обновляю той додаток, або він видаляється з магазину взагалі. Тобто мій додаток з магазину видалився взагалі, але ті додатки, які там пройшли всі compatibility штуки, то вони є Windows 10 Store. То він А, один. ну просто вони таргетуються на восьмерку, да? Ну, якщо ти хочеш додаток під Windows 10, він буде працювати тільки під Windows 10. Да, ну а Якщо. если мне нужен там 8 и 10? Ну, то есть нужно, чтобы на Так. восьмерке и на десятке работало. Я пишу на 8, и он работает и там, правильно? Так, але він не буде оцей Ну, не там. будет UVP, понятное дело, да? Так.